Запашні вкриті різнокольоровою вафельною стружкою і начинені вишнево-горіховим суфле. Такі тістечка-трюфелі гімназисти разом з батьками підготували для бійців на передовій. Усі разом запаковують ласощі в саморобні коробки. Солодкий пакунок вже зробила одна з рекордсменів Анастасія Заміховська. Це коробочка для наших солдатів, які зараз знаходяться там на війні і ризикують своїм життям заради нас. Також в цій коробочці ми положили наші трюфелі і ми дуже надіємося, що ці смаколики їм дуже сподобаються. Коробки для ласощів діти прикрасили янголом з побажаннями. А щоб додати подарунку патріотичності, прикріпили на нього жовто-блакитного метелика. У нас було три команди, хтось робив бантики і клеїв їх, ще одні розмальовували ангелочків і ще писали побажання. Я писала ось тут на коробочці від кого, і мені це дуже подобалось, і ми з моєю командою, ми з одною партою сиділи, все время розмовляли, слухали музику. Не відставали від дівчат і хлопці, разом з ними працювали над дизайном подарунку. Ми складали ангелочки, розмальовували їх, складали коробочки, підписували. Потім вдома ми ще усі допомагали батькам пекти всі ці смаколики. Це був дуже важкий процес, це було також дуже цікаво. Гімназисту Станіславу Бачинському створювати смачні шедеври доводилося не вперше. Запевнив, завжди допомагає батькам на кухні. А ось змайструвати коробку, каже, було куди складніше. Трюфелі, моя мама вже пекла, і я їй обов'язково допомагаю завжди пекти якісь смаколики. А ці ангелочки були для нас щось нове, і ми не знали навіть, як їх зібрати і як їх вирізати. Ідея напекти тістечок для бійців на сході виникла в дітей. У цьому їх підтримали й дорослі. Спочатку ми з дітками готували святковий такий захід, концерт до Дня захисника України. Ми танцювали, співали пісень і багато говорили про події на сході. Далі діти підійшли з своєю ініціативою, щоб от зробити щось, зробити, передати тепло своїх сердець, передати щось солдату на схід. Про рекорд, каже директор гімназії, мова не йшла. Просто хотіли підтримати захисників. Рекорд – це, мабуть, випадковий, саме останнє, що просто виникло як наслідок. Просто-напросто ставилась мета дійсно принести користь, яку можуть принести оці маленькі діти для наших вояків, які знаходяться на сході України. Коли ж у закладі побачили, як діти захопилися випіканням смаколиків, вирішили не зволікати. В мене була можливість вийти на Книгу рекордів України, і я запросила їх приїхати до нас і зареєструвати рекорд України. Звичайно, попередньо я повідомила, що ми плануємо робити, в якій кількості. Дійсно, до цього ніхто нічого такого подібного не робив. До Книги рекордів України робота хмельницьких гімназистів потрапила в категорію «Масові заходи», як найбільша кількість виготовлених тістечок-трюфелів дитячими руками для воїнів АТО. Подібного в Україні ще не робили. В Книгу рекордів є дуже багато заявок, поданих на продукти харчування. Діти робили салати, пекли тортик, але щоб трюфеля робили отак з ангеликами в коробочці індивідуально кожному солдату побажання, такого ще не було. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.